Оля, ти знаєш, я хотів би про вік поговорити трошки. Ти сама сказала 44 роки. Я, може, і не запитав про це, але я запитаю. А 44 роки для дівчини, яка завжди звикла бути молодою, красивою, відчайдушною, такою сексі. Що таке 44 роки? От твоє відчуття віку. А нічого. Та ладно. Розкажу. Я ж дуже довго свій вік приховувала. Да, зменшувала. Те, що я, це ж тільки в дорослих дівчатках я сказала, вже коли війна почалася, що я на 5 років брехала. Мені чогось здавалося, що... Може, тобі і зараз 49, ні? Ні, ну що, ну вже видно, що не 49. Мені здавалося, просто моя кар'єра почалася дуже, не те, що пізно, я її просто довго робила. І я дуже багато років була в статусі початкової співачки. І коли я зробила проєкт «Супербілявка», да, де я бігала в бантику, мені вже було 30 років, розумієш? І я була починаюча співачка з бантиком на голові. І мені здавалося, що це дуже стидно бути починаючою співачкою так довго. І я собі відсобачила 5 років. Відсобачила? А потім, відкотячила? Відкотячила. А потім, коли я вже й не сильно переймалася, але думала, блін, ну так неудобно, оце брехала, як це зараз цьому зізнатися, думаю, ну хай буде на 5 років менше. А потім, коли прийшла війна, так стало нас... Все втратило сенс. Сенс втратило всі дурниці, всі наліпки, всі маски, всі нахлабучки, якими люди захищають себе від реального життя. І я зрозуміла, що вік – це взагалі найменша річ, яка мене повинна сьогодні турбувати. А з точки зору про те, про молодість, ну, я думаю, що я ж дуже енергійна. Я не відчуваю віку зовсім. В мене багато енергії. Я хочу багато робити. Я хочу багато любити. В мене височенний темперамент. До речі, мене там прочитував якийсь нумеролог, і я кажу, в мене, навірно, енергія на дев'ятці. Вона каже, ні, енергії в тебе взагалі немає. Кажу, як це? А оце? А вона каже, в тебе на дев'ятці темперамент. Ти дуже темпераментна. І я себе почуваю, як завжди. І навіть, може, ще краще, ніж колись, тому що сьогодні я відкрита. Сьогодні я нічого не приховую. Сьогодні я йду за своїми бажаннями. Сьогодні я йду за своїми подобаннями. Я знаю, що мені подобається. Я знаю, що дає мені радість, що приносить мені насолоду. І я від цього не відмовляюся, тому я чувствую себе прекрасно. Ти щось із собою робила? Я маю на увазі зовнішність. Я дуже багато з собою роблю, але це не хірургічне вмішательство. Так. Це дуже серйозний, ретельний косметологічний догляд. Я перед тим, як до тебе прийти, пішла... Щось зробила, так? Так, я зробила мікротоки, я зробила пептидну маску і зробила дорогущий колаген. Це все зробила і прийшла до тебе, розумієш? Бачите, не буду казати, скільки сотень доларів зараз на моїй питі. Тому вона і виглядає дуже непогано. І да, дорогенькі мої, коли ви пишете в коментах, було б в мене стільки грошей, я б так виглядала. Скажу так, але ні. Тому що ще для цього треба мати 90-60-90, як в 16, а мої параметри не мінялися вже 40, як то кажуть, ні, ну не 40, там, скільки там, 35 років, я в одній вазі, я фізично форму свою підтримую, я собою займаюся. Я себе люблю і собою займаюся. Ну, якби ще оце тільки питик кинути, і так би була взагалі ідеальна. Ні, ну тоді б я превратилась в Машу Єфросиніну. А це... Ні, це хорошо, але це не я. А щодо 90-60-90. Щодо перших 90. Я бачу, ти навіть без бюстгальтеру сьогодні. Це я взяла з Раміни приклад. Вона ходила, значить, світила своїми прекрасними грудьми, і там через
через комент про її груди, розумієш? І людям вже було про що говорити, понімаєш? Поэтому давайте теж зацініть і пишіть вже щось. Скидай пінжак. Ні, не можу, не можу. Ти знаєш, я подумала про те, що я ж зараз дуже трансформуюся. Трансформуюся в творчості і не тому, що я якось міняюся, а тому, що світ навкруги у мене помінявся. Ми вже ніхто не такі, як раніше. І я, звісно, що йду за своєю аудиторією, яка теж помінялася. Да. Раніше вона слухала шльопки, а сьогодні вона не хоче шльопки. А сьогодні у шльопки. Вона хоче ушльопати цих ушльопків. Mm. Тому і музика моя міняється. І, звісно, що я міняюся, йду трошки... Ну, музика глибша в тебе стала. Глибша, і я глибша, і старша. Тому останусь в піджачку. Ми зараз будемо їсти. Ти вмієш і любиш готувати. Я це бачу в Інстаграмі. В тебе дуже розвинений Інстаграм. І ти показуєш, як ти готуєш. Так. А ти багато їси? Дуже. Я дуже багато їсу. Але я вже казала, в мене дуже високий темперамент, багато енергії. І воно горить. Бо я не сиджу на місці. От для мене просто полежати – це нереальна штука. От знаєш, є люди, які приходять з роботи, лягають і відпочивають. А я приходжу з роботи і починаю пекти хліб, або робити морозиво, або йду в баню, або роблю ексесайз. Я не відпочиваю. Ну, ексесайзис. Вправи. Ой, а давайте з цієї сторони ви вже станете. Ну, дайте трошки на сонечку. Ви масочку положите? Для початочку ми розрізаємо стейк, щоб впевнитися в продавці. І призупинити процес приготування. Є декілька форматів. Якщо ви зразу почнете їсти їх, так, зразу. Я можу порізати їх шматочками. Давайте. Якщо ні, то краще цільними шматком, він буде менш остувати. О, давайте тоді цільним. Самі будемо різати. Так? Да? Так, да, один одному. Добре. І ми зараз почекаємо. Ну, красиво. Ой. Давай. По бажанню можете додати масло, це з зеленню. Ага. Він доповнює смак. Обережно. Боже, ти пам'ятаєш, був такий фільм? Доведеться знімати, я бачу, він вже там, чуєш? В очах. Ти пам'ятаєш, був фільм, вона називалася «Кучерява Сью». Ні. «Кудряшка Сью». «Кудряшка Сью». Да. І там була дуже класна фраза, якою я користуюся по життю. Якщо мужчина покормить жінку, так, значить він має шанс. Ні. Значить, він до неї гарно відноситься. Тому, Діма, я вважаю, що ти до мене прекрасно відносишся, раз ти вирішив мене покормити. Навіть якщо б я тебе не вирішував покормити, я до тебе прекрасно ставлюсь. Да, смачно. Це абсолютно неперевершено. А що ти любиш готувати? Я дуже люблю готувати незвичні страви. Я не люблю якісь там, я не готую котлет там ніколи. Якщо з м'ясом, то це там або стейк, або чебуреки, або хінкалі. Якщо там морепродукти, то це паста, яку я сама верчу. Мішу тісто, розкатую на машинці. Роблю до неї соус. Я люблю заморочитися. Для мене просто котлети – це не цікаво. Для котлети є тьотя, яка їх накрутить, розумієш? Мені треба от… А знаєш, що я це роблю? Я тобі казала в прошлому інтерв'ю, щоб мені аплодували. Бо мені все время треба, щоб мною восхищались і мене хвалили. Це ж все з дитинства, розумієш? Це я вже зараз розумію, трошечки начитавшись психологічної літератури, я вже свої проблеми зрозуміла. Але вдовольняти їх все одно люблю. Як ти форму тримаєш? Така тендітна дівчина і так любиш поїсти. Я ж тобі кажу, я багато працюю, я не сиджу. У мене дуже багато енергії, я бігаю. Я спортом займаюся, я тренуюся, я все время щось роблю. Я не лежу, ніколи не лежу і не сиджу.